Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні відкриваю нову рубрику на своєму YouTube каналі, яка буде називатися Історія моїх саджанців. Хочу вам показувати кожен кущик і те, як він в мене на моїй ділянці з'явився, як він в мене розвивається, його історію і помилки, з якими я стикнувся з даними кущиками. І, звісно, хочу вам розказати і показувати, і ділитися тим, що як вони розвиваються, які плюси, які мінуси на моїй саме ділянці з моєю агротехнікою. І, можливо, це буде комусь корисно. Звісно, задавайте питання, якщо щось для вас не зрозуміло, чому я роблю саме так а не інакше, то я з радістю вам відповім. Тому що на все є свої причини. І на кожні наші дії також є якась причина, чому ми робимо те чи інше. І ось я почну сьогодні моє перше відео з моїх перших кущиків, моїх, як то кажуть, самих школяриків, які в мене були. Це кущик, зараз я вам показую кущик Аркадії. Ось один кущик. Ось цей інший кущик. Про цей кущик вже я вам розказував і показував, що з ними сталося. Звісно, так конкретної причини я і не знайшов. Ось. Зараз розвиток цього куща, саме, що я вам зараз показував, зовсім не відбувається. Верхушки, як ви бачите, тут випрямлені. Ось. Ці листочки жовтуватого кольору, бліді, скручені всередину. Хоча скручені всередину в цьому сезоні в мене більшості кущів так чомусь себе поводять, скручують листочки всередину. Не знаю, з чим це зв'язано. Цей кущик вирощений на власному корінні, був мені подарований моїм співробітником. Я його приніс у стаканчику маленькому і висадив. Висадив я їх осінню і все. Викопав я, як завжди, надивився відео, це ж мої перші кущі, надивився відео, як це треба все робити. Викопав, тут була така яма метр на метр, засипана всякого добрива і недобрива, і всякого, як то кажуть, смачненького. Це, одним словом, як надивився в Ютубі, як то роблять всі інші. Це один цей кущик Аркадії, а ось цей інший кущик Аркадії. Вони були посаджені одночасно, в один той самий період. Яма була викопана однаково, тобто в однакових умовах вони розвиваються, абсолютно все в них однаково. І захворіли вони також все однаково, також розвитку немає. Але цей кущик, що я зараз вам показую, на ньому є урожай, я лишив гронки. Цим кущикам вже 5-й сезон. В тому році я отримав точно такий же самий урожай, перший. Звісно, я залишив на цьому кущику був 4 гронки, на тому кущику залишив 4 гронки. Чому саме 4, а не одні, як рекомендую? Тому що цей кущі дуже сильно, у мене, як кажуть, була сильна вегетативна маса, майже жирували, тому мені вдалося стримати жирування за допомогою врожаю. Приріст був у мене більше 2 метрів, десь до 3 метрів доходив. Тому я вирішив залишити на них таку нагрузку, бо вони себе дуже-дуже гарно показали і дуже гарно розвивалися. Ну, ось така історія. В цьому сезоні з ними щось спіткала невдача. Це ще більш-менш, от бачите, ще я попробую в цьому сезоні щось. Спробую. Ось такі гронки. У мене він не хворів ні в тому році, ні поза того року, ні в цьому році. Роблю регулярні обробки, тому з цим проблем в мене не було. Слава Богу, ця Аркадія в мене не хворіла. Але спіткала невдача це тим, що розвиток в цьому сезоні цих саджанців зовсім немає. І яка тому причина?
мені важко вам сказати, бо я так і не знайшов причини, що з ними не так. В даному цьому кущику лишився тільки один рукав. Ось цей, на якому зараз є ця нагрузка. Цей весь рукав, вже все. Він вже відмер, на ньому лоз нема. Ці лози обсипались в зеленому вигляді, листочки обсипались і все. І той рукав залишився зовсім без нагрузки, лишився тільки один рукав. Я, звісно, тут ще пустив ще один, але ситуація, тобто для перестраховки хотів сформувати ще один рукав в цьому сезоні. Але, як ви бачите, цей весь пагін зелений скинув листя і от вершечок випрямлений і все. Тобто не знаю, яка причина. І хто пам'ятає, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що я тут вже звертався до підписників, хто дивиться моє відео, що може підказати, що з ними не так. Ну так я відповіді не отримав. Які я приймав міри, я їх підживлював по листу, я їх цим антихрущом обробив, я їх і підживлював моїми підживками, про які я вам розказував в минулих моїх відео. І що? І нічого. Зовсім реакції 0 від слова 0. Ні підживки, ні поливи, ні рихлення. Зовсім нічого не допомогло. Ні одному, ні другому кущу. Так що, не знаю. Так відповідь в мене залишилася відкритою. Тобто запитання лишилося відкритим, що з ним не так. Ось така от ситуація. Хоча, дивіться, що я зараз вже почав вам показувати, що я замітив. Ось на цьому кущику, зараз я вам покажу, дивіться, тут я зараз побачив, це в мене, кстати, може хтось знає, що це є, як з цим боротися. Перший раз взагалі в житті я побачив таке явище, похоже як бірокрилка, але воно дуже швидко стрибає. Ось, бачите, яке в мене таке створіннячко є? Що це є, я не знаю, ніколи цього не бачив. І в мене це воно є на любих рослинках. От, бачите, дивіться, бачите, що це таке є? Ось, і це в мене є на всіх рослинах, неважно, я обробляв їх, не обробляв. Тут у дворі є на всіх цих, коротше, цього нещастя дуже багато є. Не знаю, наскільки воно шкідливе. Хто, може, вже знає, підкажіть. Буду вдячний. Так ось, дивіться, що я замітив. Ось пасинок. Це навіть не пасинок. Ні, це інший кущ. Це тут інший кущ. Про цей кущ я вам розкажу трішки пізніше в інших моїх серіях. Що це в мене, чому в мене тут ще з'явився один кущ. Це вже буде по-іншому. Ну, от одним словом, бачите, побачив це, я думаю, це пасинок, це ні. Це наступний кущ. Але вам показав, що таке якась в мене коріннячки якісь такі, шкіднички. Наскільки вони шкодять, не можу вам сказати. Поки що я шкоди якоїсь від них я не побачив. Але побачив все те, що в мене перший раз за своє життя побачив я ось таке чудо. Так, щодо цього кущика, зрозуміло, можливо, все-таки буде якийсь врожай. Якщо не буде, то так і буде. Зараз ви скажете, що я, можливо, знущаюся над кущиком, бо залишив на ньому урожай, але, дивіться, вроді би листова маса є, вже доросла за другий дріт. Ну, в принципі, мав би потягнути. А не потягне, то так і буде. Подивимося. Буду мати я досвід. А ось, дивіться, цей кущ, якому саме гірше, дивіться, що він зробив. Знову ж, ось, це вже залишки, от дивіться, бачите? Рукав, вже все. Це вже я пообрізував, вже вирішив, думаю, ну може хоч віці, хоч цей піде, стартане, продовження буде рукава. Ні, нічого, мертво. І дивіться, що тут я побачу. Бачите? Коронка загнута. Молоді листочки.
Сплячої бруньки пустив. З цього рукава, який помирає. І тут якась там нещасна спляча брунька прокинулась. Це вже все. Що це таке? І це так пошкодився зимою цей рукав. І зараз такий результат. Чи там дійсно щось з кореневою системою. Але, можливо, чому я не дуже, як то кажуть, я думаю, що там щось з кореневою системою. Перше, кущ дуже, досить дорослий, я так вважаю. І що саме цікаво, біля цього куща росте ще один кущ. Про історію цього куща я вам також розкажу, бо це досить така унікальна історія. Тому слідкуйте за моїм каналом, я розкажу, чому в цьому місці з'явився ще один кущик. І в нього розвиток цього куща. Ось один рукав, яка коронка загнута. Ось його другий рукав, яка коронка загнута. Бачите? Ну все, не буду забувати наперед. Одним словом, цей кущ розвивається. Тобто, якби там були якісь шкідники, вони б також гризли цей другий кущ. Ось так от. Така історія цієї моєї Аркадії в цьому сезоні. Тому коментуйте, критикуйте. Кажіть, що, можливо, ваші думки, що не так. Чому саме така поведінка Аркадії, цього кущика, що могло бути, яка причина. Будемо далі спостерігати, але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Це мої підписники і гості мого каналу. Дякую, що ви подивилися. Дякую, що ви ставите лайки, коментуєте і підписуєтеся. Для мене це важливо, бо тому що є бажання, хочеться вам показувати і знімати, і вести історію мого виноградарства, як то кажуть. Наразі вам гарно дякую, будьте здорові, бережіть себе, рідних, і все буде добре.